На сьогоднішньому шкільному святі останнього дзвоника є гордість нашої школи – це 11-класники, які провчилися в школі, отримали міцні знання, і ми впевнені, що вони справляться на високому рівні, показуючи рівень знань, отриманий у школі, із зовнішнім незалежним оцінюванням. Дорогі діти, кожен клас залишає свій відбиток у шкільному нашому житті.